Вітаю, це програма «Радіо День», у студії ведучий Олексій Юрін. У листопаді та грудні відбувається другий міський етап всеукраїнських предметних олімпіад для школярів. Як вони проходять та які можливості дають переможцям та призерам у майбутньому? Про це будемо говорити з гостями студії. Це консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників Черкаської міської ради Олександр Биков і вчителька української мови та літератури Черкаського колегіуму «Берегиня» Людмила Скрипань. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день усім. І на своїй сторінці у Фейсбук я поставив запитання, чи брали ви або ж ваші діти участь у шкільних предметних олімпіадах. Які ваші враження? Вже є коментарі, незабаром ми їх прокоментуємо. Отже, шановні гості, з яких предметів проводяться олімпіади, пане Олександре? Ну, предметні олімпіади проводяться 16 предметів інвалідної частини навчального плану. Тобто це всі основні предмети, їх 16. І є ще в нас особлива олімпіада «Юні знавці Біблії». А можна про неї трохи розповісти? Бо я вперше чую про це. Ну, вона проводиться вже, мабуть, на протязі 7 років для учнів перших 11 класів. І дійсно, там є запитання, ті, що стосуються знань саме Біблії. З якою метою проводяться шкільні предметні олімпіади? Ну, основна мета – це пошук, розвиток і підтримка творчого потенціалу талановитої обдарованої молоді. Ну, для учнів це, напевно, перевірити свої знання, відчути дух змагань і взяти участь уже в наступних етапах олімпіади. Ну, а для вчителя це, напевно, визнання, авторитет і, напевно, якісь бонуси під час його атестації. Пане Людмило, маєте якісь бонуси під час проведення олімпіад? Звісно, маю. Це враховується. Так. Учні яких класів можуть брати участь в олімпіадах? Ну, починаються олімпіади з 7 по 11 клас – це математика, а для всіх інших предметів – це 8-11 класи. Пані Людмила, учнів яких класів ви готуєте до олімпіади цього року? Цього року у мене тільки одна учениця до олімпіади готується, 11 клас, оскільки в мене 5 клас, 7 і 11. 5 клас ще маленький, 7 не беруть участі у міському етапі, тому тільки 11 клас. А попередні роки кого готували? Ой, попередні роки, саме кого назвати, так? Я маю на увазі, які це учні, які класи? Так, 11 класи, 10 класи, 9 класи ставали переможцями і на рівні міста, і на рівні області, і є перемоги на рівні України. А учні яких класів найбільш активно беруть участь в олімпіадах? Ну, я би так не сказала, що саме конкретно якісь класи беруть активну участь. Кожен клас висуває свого претендента, який йде захищати честь міста. Ось так. Тобто ми даємо змогу взяти участь в олімпіаді дитині з кожного класу. І 8, і 9, і 10, і 11 клас. Маєте на увазі шкільні олімпіади на шкільному рівні? Спочатку. І на міському також. А як обираються представники школи на міському рівні? Ми проводимо олімпіади у школі, і за результатами цих олімпіад і обираємо дитину, яка йде захищати честь школи на рівень міста. Як відбувається підготовка учнів до олімпіади? Сам процес цікавий. Сам процес, ну, це, звісно, не один день підготовки, і не тиждень, і не місяць. Це системна робота, це цілі роки, якщо готується дитина щорічно до олімпіади. Спочатку вивчаємо повністю шкільну програму, а потім уже поглиблене вивчення предмету іде. Дитина багато сама шукає інформацію, працює ту інформацію, яку я їй даю. І, звісно, мовні розбори, аналізи. Тобто це дуже така кропітка праця. Працюємо після уроків, звісно, тому що іншого часу немає, або на вихідних, субота, неділя. І так більш системніше це напередодні олімпіад або конкурсів. Пане Олександре, ви теж маєте досвід підготовки учнів до олімпіади. Можете з нами ним поділитися? Ну, звісно, працюючи вчителем повністю, то готував учнів теж до олімпіади. Дійсно, потрібно виявити той талант.
є відмінники, які чітко виконують програмовий матеріал, а є діти, які можуть іти вище. І дійсно з ними тоді треба працювати і працювати, тому що рівень завдань, він є набагато вищим, ніж програмовий матеріал, і навіть ті задачі, які є підвищеної складності. Тобто це є досить копітка робота і тривала. Які навики повинні мати учні перед тим, як йти на Олімпіаду? Окрім знань, звичайно, з предмету. Мене питає? Пані Людмила, так? Так. Ух, ну, мене незвичайний предмет – це українська мова та література. Мені в першу чергу треба виявити креативне мислення в дитини, мовне чуття. Придивляюся до діток під час уроку, дивлюся, як вони відповідають, як готуються до мого предмету, чи цікавий їм мій предмет. Потім пишуть творчі роботи. О, і ось саме на базі творчих робіт я і визначаю дитину, з якою я далі буду працювати. От, приміром, в цьому році я працюю у 5-му АА, і є такий хлопчик, який в творчій роботі написав цікаве речення: «Місяць збив перину з хмарок і вмостився спати. Все, мені більше нічого не потрібно. Я вже з цією дитиною працюю, ми вже готуємося до конкурсу імені Тараса Шевченка». Ну, ось так. Тобто, для мене, для мого предмету це має бути творчість і мовне чуття. Це не завжди оцінка за рік, так? Це трошки інші навики. Ні, ні. Ви знаєте, творчість і наука трішки різні, так? Може бути дуже такою творчо обдарованою дитиною, але грамотність десь там шкутильгає трішечки, так? То треба напрацьовувати ще от такої грамотності. Тобто це система ціла. І, ну, звісно, якщо дитина бере участь в такій олімпіаді, то, звісно, в неї 12-11 і менше не буває, тому що дитина знає набагато більше, ніж її однокласники. Це рівень вже. Є коментар з Фейсбука, пише Анна Василевська: «Брала участь, але несправедливість, на її думку, це те, що разом змагаються учні звичайних і профільних шкіл. Як може учень звичайної школи взяти призове місце з математики, фізики поперед учасників з ФІМЛІ, з англійської поперед першої гімназії, з історії, ГПЛ тощо? Мене в мої шкільні роки обурювало саме це. Чому б не організувати окремі змагання для профільних і непрофільних закладів?» Мабуть, це до вас, пане Олександре. Ну, я вам скажу так, якщо дитина талановита, незалежно, в якій школі вона навчається. Навіть по прикладу цього року, дитина учень 11 класу 4 школи, він зайняв друге місце олімпіади з фізики на рівні з фізико-математичним ліцеєм. І я вам скажу, я був присутній на цій олімпіаді, ми там організовували проведення перевірку робіт. Він написав цю роботу не 4 години писав, а всього 1,5 години. Але умови рівні, так? Для умови всіх, рівні, якщо дитина талановита, вона змагається на рівні. Теж коментар Юлії Гончар, письменниці: «Брала участь і я, і донька. Мене дивує, чому олімпіади і різні конкурси призначають, наприклад, на 8 ранку. Чому діти не можуть поспати?» Ну, термін олімпіад визначає взагалі і розклад нам обласний інститут післядипломної освіти. Говорилося про це неодноразово, але враховується ще ж і думка вчителів. Діти повинні написати роботи, а журі повинні їх ще й перевірити. І це є вихідний день, і це є час, і досить буває до 20-ї години, і навіть і далі перевіряються роботи. І до 10-ї. Так. Пане Людмила, що ви скажете? Вам зручно таки на такий час олімпіади проводити? І дітям вашим? Дітям, звісно, це дуже рано. Я от згодна. 8 ранку ще дитина спить, вона ще не пробудилася, так? Але іншого виходу немає, тому що завдань дуже багато, їх потрібно ретельно перевірити. Ще знаєте, коли ми перевіряємо ці роботи, обираються 10 найкращих робіт. Ми ще сідаємо колом, перечитуємо ці роботи в голос, щоб не пропустити те обдарування. Так, обираємо місця і потім ще йдемо на консультацію до голови журі, щоб вона або підтвердила, або заперечила те, над чим ми працювали. Ось так. Тому це не так просто. Оскільки ми розуміємо, дитинка, яка отримує перше місце в олімпіаді або в конкурсі, це величезна відповідальність, в першу чергу, вчителя і учня, тому що йде захищати далі місто на рівні області. От нам потрібні і там перемоги. Правильно розумію, що цього року олімпіади проводяться в дистанційній формі? Ну, ця форма проведення ми назвали очно-дистанційною. Якщо потрібно пояснити, як це відбувається, я зможу це зробити. Значить, раніше ми проводили олімпіади
з певного предмету в якомусь одному навчальному закладі. Збирали дітей, вітали їх, розводили по кабінетам, в залежності від того, якому класі дитина навчається, і проводилася олімпіада. Зараз, враховуючи нинішню ситуацію, форма проведення очно-дистанційна. Тобто дитина приходить в свою школу, в залежності від дату проведення предмета, і пише в своїй школі. Для того, щоб досягти академічної доброчесності, да, як ми зараз говоримо, то ми поступаємо зараз таким чином. По-перше, вже у всіх є навики дистанційного навчання і знають, як зв'язатися і зробити відеоурок, відеонагляд, відеоспостереження, то ми робимо це. Інше, олімпіаду проводить вчитель з іншої школи. Тобто він з'являється в цей день, є так званий черговий адміністратор, і вони разом отримують завдання, роздруковують і повністю проводять олімпіаду, і слідкує, і є присутнім з учнями учитель з іншої школи. Пані Людмило, яка специфіка підготовки до олімпіад у дистанційній формі? Якщо чесно, я так ще не готувала в дистанційній формі, тому що я, мабуть, далека ще від цього. Я хочу от відчувати дитину, так, і дитина мене відчуває. Тобто живе спілкування неможливо дистанційним замінити. Я завжди призначаю час, і ми зустрічаємося і працюємо ось таким чином. Які плюси? Є плюси в цьому? В дистанційному? Так. Можливо, це модно, можливо, до цього потрібно звикати, що це майбутнє наше навчання. Можливо. Не знаю, я поки що не відчула такого позитиву. Я нагадую, це програма «Радіо День». Ми говоримо про те, як проходять предметні олімпіади для школярів та які можливості вони дають переможцям і призерам у майбутньому. У студії консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників Черкаської міської ради Олександр Биков і вчителька української мови та літератури колегіумі «Берегиня» Людмила Скрипай. Хотів спитати, де саме в цьогоріч будуть проходити олімпіади і як обирали ці заклади? Ну, якщо попередньо сказав, що олімпіади проходять в кожному закладі, тобто учень пише олімпіаду в своєму закладі. А якщо це буде очна форма, бо форма ж зараз така змішана? Якщо це очна форма повністю, то Центр професійного розвитку спільно з департаментом визначають ті заклади освіти, які можуть прийняти учнів. Це є можливість і територіально, і технічно, і проводяться в тому закладі. На моїй фейсбук-сторінці під дописом майже 100 коментарів. У когось хороші враження від участі в олімпіадах, у когось навпаки. А є люди, в яких перемоги викликали позитивні емоції, а відсутність перемог, відповідно, негативні. Хочу з один з коментарів зачитати. Павліна Варич пише: «Мій син цьогорічний випускник школи, навчаючись в 11 класі, виграв районну олімпіаду з екології. Потім в обласній посів також перше місце. Це стало плюсом для вступу до Уманського університету. Він прийшов на держбюджет. Тож закликаю всіх учнів брати участь в олімпіадах. Це може знадобитися в подальшому житті». Хотів спитати вас, яка мотивація учнів та вчителів, які їх готують до участі в олімпіадах? Мотивація для учнів супер. От, приміром, моя учениця неодноразова переможеця і конкурсу імені Тараса Шевченка, і олімпіади Ірина Сало. Вона стала переможецею у четвертому етапі олімпіади з української мови та літератури і отримала 10 балів до рейтингу. І таким чином вона була перша в рейтингу, зарахована на держбюджет в Інститут філології університету Тараса Григоровича Шевченка. Вона була дуже рада. І ці 10 балів, вони ще послугували пільгою для поселення в гуртожиток. Ось так, тому варто боротися. Ще дуже багато діток отримують і стипендії президента України. Мої, наприклад, 4 переможці постійно отримували ці стипендії. Так, це стимулює. І, знаєте, коли ще дитина маленька, вже має свої гроші, це гарно і приємно. Ось так. Щодо вчителів, це тільки на День учителя, коли є премія.
то якийсь відсоточок більший отримує той педагог, який має перемоги на рівні міста, області чи України. Ось так. Ще, до речі, я от не пригадую, 2 чи 3 роки тому Анатолій Бондаренко проводив такі нагородження для таких переможців, і це були сертифікати грошові. Вони доволі такі пристойні були суми. Так, але останнім часом цього вже немає. Тож, якби відновилися, було б дуже добре. Яка ваша особиста мотивація? Ох, це мене запитують мої друзі. Воно тобі треба? Ви знаєте, я не знаю, чи воно мені треба, але воно мені треба. Я просто люблю це. Я, можливо, дуже втомляюся і нервуюся, але коли є перемога, оце є та мотивація. Перемога дитяча, оці сльози радості, вони і в мене є завжди. Ось так. Стосовно мотивації, якщо Олексію можна, я хотів би додати, в нас у місті діє муніципальна програма підтримки обдарованої молоді з 18 по 22 рік, і встановлюється преміювання і стипендії талановиті обдаровані молоді. Значить, дітям за високі досягнення у навчанні, за перемоги в різноманітних конкурсах встановлюються щомісячні стипендії в розмірі 1000 гривень на протязі 9 місяців, а учням-переможцям всеукраїнських міжнародних олімпіад і також їм, наставникам-педагогам, теж грошові премії. Можу навіть озвучити суми, хоч вони не такі високі, але для вчителів цікаво. За перше місце це 5 тисяч, за друге місце, як пишу, підготували переможця 2, і за третє 1000. Для учнів це 1200, 900 і 600. І зараз у місті прийнята вже нова програма з 2022 по 2027 рік розвитку загальної середньої освіти міста. Планується, в принципі, збільшити ці цифри вдвічі, принаймні. Чи завжди ВНЗ враховують олімпіади, коли беруть студентів, абітурієнтів? Я вам скажу, що офіційно в правилах прийому не прописано, що є пільги для переможців. Але вузи чітко відслідковують талановитих дітей, в них просто запрошують. Незалежно від результатів ЗНО, а результати ЗНО таких дітей поганими просто бути не можна, то вузи просто розбирають таких дітей. Пропоную послухати коментар Катерини Жуленко, аспірантки Інституту ботаніки імені Холодного Національної академії наук України. Вона розкаже, як участь і перемога в олімпіадах допомогли їй обрати майбутню професію. Давайте послухаємо. Я брала участь у шкільних олімпіадах з біології, екології, а також інших предметів, таких як фізика, хімія, психологія. Але найбільших успіхів досягла саме в біології та екології. Всеукраїнського етапу олімпіади з екології мала друге місце. І також кількаразовий призер обласних етапів олімпіад з біології та екології. І вже у студентських олімпіадах теж тричі призер всеукраїнського етапу мала один раз третє і двічі перше місце. Мені вдавалося брати участь одразу у багатьох олімпіадах, тому що це була наполеглива робота над собою. Це по-перше. А по-друге, мені це подобалося, це було дуже цікаво і захопливо. У мене залишилися надзвичайно позитивні враження після проходження цих олімпіад. Це був цілий етап у житті, ціла епоха. По-перше, це була можливість перевірити себе і повірити себе. А по-друге, це була надзвичайно прекрасна можливість знайти однодумців, майбутніх колег, зрозуміти, що це дійсно правильний шлях, і я рухаюся у правильному напрямку. Зараз я продовжую спілкуватися із учасниками олімпіад, з якими я разом брала в них участь. Зокрема, мій нинішній одногрупник також брав зі мною участь, та мої колеги-аспіранти і із Інституту ботаніки, і із інших закладів також продовжують свій шлях. Спочатку олімпіади були ніби побічним ефектом моєї зацікавленості у біології як науці, але потім вони стали ще і стимулом до самовдосконалення і допомогли краще зрозуміти біорізноманіття і закони екології, процеси, які відбуваються навколо нас. Я надзвичайно вдячна своїм вчителям та викладачам. Їхня роль у моєму шляху у науці біології просто величезна, і це 50%
відсотків мого успіху. По-перше, я надзвичайно вдячна своїй вчительці біології Ніколаєвій Нелі Іванівні, адже саме вона вчасно помітила мою зацікавленість у біології і потім надзвичайно щедро ділилася зі мною своїм часом, знаннями і літературою. Також вдячна своєму науковому керівнику дипломної роботи Максиму Никандровичу Гаврилюку і своєму нинішньому керівнику дисертації Куземко Анні Аркадіївні за те, що вони так позитивно до мене ставляться і щедро діляться своїми порадами. Я хотіла б побажати учням, які зараз беруть участь у предметних олімпіадах, не боятися, самовдосконалюватися, постійно працювати над собою, не боятися труднощів і знайти себе. Ще один коментар з Фейсбуку, співзвучний з тим, що щойно сказала Катерина. Багато років тому предметна олімпіада вирішила мою долю. Після перемоги на міській, а потім на обласній олімпіади з української мови та літератури готувалась до участі у всеукраїнській з викладачами університету. От тоді й вирішила обрати фах українського філолога, пише Валентина Ліснова. Пані Людмила, яка роль вчителя у підготовці учня до олімпіади? Я думаю, що дуже велика, тому що можна сказати, що 80% перемоги – це заслуга учителя все-таки, який готує, який навчає. І, звісно, решта відсотків – це є робота самого учня. Це наставник, так, який керує, який дає поради. Тому я думаю, що дуже важлива роль. Які поради ви даєте учням перед олімпіадою? Головне не хвилюватися і розуміти, що ти сильний, що ти переможеш. От таку рівновагу, щоб вони в собі виробляли. От такий випадок був в минулому році. Моя учениця брала участь уже в четвертому етапі конкурсу, правда, імені Тараса Шевченка. Каже мені Людмила Миколаївна, я коли отримала завдання, в мене було таке враження, що я зараз оце отак згорну і просто піду розплачуся. Потім взяла себе в руки, згадала все, рівновага якась внутрішня з'явилася, спокій, і народився твір на друге місце в Україні. Так що оце це просто супер. Це така практика життєва, яка дійсно готує до непередбачуваного. От саме така моя порада – бути завжди спокійним і впевненим у своїх знаннях і своїх силах. А знання є, тому що ми готуємося. Ось так. Що відчуваєте ви, коли ваші учні перемагають на різних етапах олімпіади? Це величезне щастя. Я одразу у Фейсбук повідомляю на весь світ, що яка я щаслива. Це сльози, радості. Я дуже радію за своїх дітей, дуже. О, просто радість, неймовірна, ейфорія. От Катерина обрала професію з тих пов'язаних з тими предметами, де вона перемагала в олімпіадах і конкурсах. А чи обирають ваші переможці та призери олімпіад фах українського філолога? У мене немає таких дівчаток. Всі вони обрали інший напрям. Є лікарі, є дівчатки, які в технічні вузи вступили. Хтось вчиться на філології, але тільки вивчає мови інші – англійська, німецька, шведська. Але, ви знаєте, я навіть і не сумую. Я, навпаки, радію. Мої дівчата – це патріоти України, бо я їх такими виховую. А такий фахівець має бути кругом, будь-де, так, на будь-якій роботі. Я впевнена, що це ті зерна, які от проростуть українським. Ось а так. Чому, на вашу думку, не йдуть вони філологію українську? Ви знаєте, я ніколи і не питала, чому не йдуть. І, можливо, обирають професію майбутнього, так. Я навіть не можу сказати, чому. От перед ефіром пан Олександр Друтепле спілкувався з моєю колегою Денисенко Мариною. А ви слідкуєте за своїми учнями, от за їхнім зростанням, за їхньою подальшою кар'єрою, пане Олександре? В принципі, я маю слідкувати за учнями навіть не своїми, а всього міста. Дуже багато талановитих учнів саме дає олімпіади їм поштовх для вибору майбутньої професії. А дуже шкода, що цінять наших учнів за кордоном. І дуже багато дітей від'їжджають і працюють там за спеціальностями, не просто по якійсь професії, науковцями, вченими.
І це дуже шкода. То можемо говорити про те, що переможці олімпіад, за ними слідкують і працівники ВНЗ за кордоном? Звичайно, працівники вищих навчальних закладів за кордоном, ну а переможці міжнародних олімпіад, то їх же видно і так, то їх забирають миттєво. Участь в олімпіаді потребує підготовки. Як учні встигають бути у навчальному процесі і в той самий час готуватися до олімпіади? Це дуже складно, дуже складно. І тут треба подякувати вчителям-предметникам, які входять в положення дитини, розуміють, що вона йде захищати честь своєї школи, так, і, можливо, в цей період не виконувати домашні завдання, так, можливо, дати на самоопрацювання якісь теми, хай краще за цей час підготується до олімпіади чи до конкурсу. Це дійсно дуже складно, дітям дуже важко, бо потім все одно треба його наздоганяти, все треба здавати. Я вам дякую за участь в програмі. І ми вам дуже дякуємо. Ви слухали програму «Радіо 1». У студії були консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників Черкаської міської ради Олександр Биков і вчителька української мови та літератури Черкаського колегіуму «Берегиня» Людмила Скрипай. Ми говорили про те, як проходять предметні шкільні олімпіади та які можливості вони дають переможцям і призерам у майбутньому. Для вас працював ведучий Олексій Юрін. Дякую, що були з нами. До побачення. Хай щастить!